9 років, 1 місяць і 18 днів. Саме стільки часу радянські війська перебували на території Афганістану. 15 лютого 89-го там уже не залишилось жодного нашого вояка. Минуло 22 роки, вони збираються для урочистої ходи, говорять про справи нинішні і жартують. Але біль війни пам'ятає кожен. Часом буває, спомінаєш, і навіть добре так спомінаєш. Ну, як два рази в обстріл попадали в колонах. Якщо з Афгана повернувся інвалідом, то це вже, як кажуть, суттєво. Але взагалі я не вважаю Афган це безцільно прожитими годами чи чимось таким. Було зразу видно, хто чого вартий. Там не можна було сховатися за красиві слова. 15 лютого – це день не тільки ветеранів-афганців, а й учасників бойових дій на територіях інших держав. Олександру Цісю, наприклад, вже у роки Незалежної України 7 літ тому довелося служити у миротворчому контингенті в Іраку. Саме було основне, я як офіцер ніс відповідальність за підлеглий особовий склад. Душа боліла в першу чергу, щоб привезти особовий склад додому живими і здоровими. Щороку у цей день учасники локальних конфліктів колоною у супроводі бронетранспортера проходять центром Рівного до пам'ятника загиблим побратимам на площі Короленка. Панахиду тут править теж колишній воїн-афганець, який тепер має нове церковне ім'я – отець Іван. Він разом з іншими молиться за спочин душ полеглих. За 9 років війни в Афганістані Радянський Союз втратив майже 15 тисяч воїнів. 3,5 тисячі з них – українці. З міста Рівне 15 чоловік загинуло, з області 102 чоловіки і 2 пропало безвісті. Нині у Рівному проживає 1200 афганців, а загалом у краї їх 3,5 тисячі. Коли 65 років тому було покладено край фашизму, діди наші і батьки думали, що це остання війна. Вони не знали, що їхніх дітей і онуків будуть називати теж ветеранами. Щороку за будь-якої погоди згадати своїх полеглих на афганській землі рідних та близьких сюди приходять дружини і матері. Вони мало говорять про своє горе, але просять не забувати цієї війни. Чужа війна, вона, мабуть, нікому не потрібна. І в інших країнах гинули наші хлопці, але про це мало хто знав на той час. Пам'ять живе, рани не заживають. Іван Марчук, Дмитро Шемшин, інформаційна програма «День».